Корейські спеціалісти розробили унікальну методику лікування хвороб хребта. На спеціальному обладнанні, яке представляє собою апаратний масаж, у Вінниці впродовж останніх 5 років мали нагоду оздоровитись близько 8 тисяч людей. В демонстраційному залі, де представлено медичне обладнання південно-корейського виробництва, вінничани можуть щодня безкоштовно пройти сеанс масажу. Людський організм може самовідновлюватись. Власне, цю здатність нашого тіла і використали корейські вчені, аби лікувати найпоширеніші хвороби сучасності. Вони розробили унікальну методику оздоровлення організму за допомогою апаратного масажу. В поєднанні з інфрачервоними промінцями він стимулює до роботи внутрішні органи. Це, зрештою, дозволяє позбутися багатьох недуг, вирішити суглобні проблеми, покращити самопочуття. Прежде всего, улучшился сон, нормализовался общее самочувствие, у меня появилось больше жизненной энергии, у меня улучшились и процессы пищеварения. Наразі випробувати на собі цю новітню технологію мали нагоду близько 8 тисяч вінничан. Вже впродовж 5 років в демонстраційному залі, де представлено медичне обладнання південнокорейського виробництва, городяни переважно літнього віку можуть щодня безкоштовно пройти сеанс масажу. Коли приходить людина після інсульту з паличкою і на протязі 2 років відвідування нашого салону, вона заявляє про те, що вона не п'є пігулки і дарує нам паличку на пам'ять, то я думаю, що це непогані результати. Ми для наших нових відвідувачів завжди говоримо так: відвідіть для нас, будь ласка, 2 неділі. За 10 сеансів це ви будете знати все, що тут відбувається. І надалі можна зробити вибір, потрібно вам сюди ходити чи не потрібно вам сюди ходити. У будь-якої людини є вибір. Про переваги цього нетрадиційного методу лікування постійні відвідувачі салону мали нагоду послухати з вуст представника компанії в країнах Східної Європи Кім Джі Хо. У лютому корейська делегація впродовж кількох тижнів перебувала в Україні. Наприкінці місяця вона відвідала і Вінницю. За словами азійського гостя, ця методика дозволяє значно покращити якість життя людини. Завдяки апаратному масажу досягається стійкий лікувальний ефект при проблемах, що пов'язані з поганим кровообігом, хребтом і суглобами, захворюваннями нервової системи та ендокринними порушеннями.